Вже вчетверте на базі Мукачівської спеціалізованої школи перших третіх ступенів номер 16 провели змагання юних рятувальників «Школа безпеки». Цього року також провели фестиваль дружин юних пожежників. Діти вивчають прикладні види спорту. Це є гасіння пожежі, це надання медичної допомоги, домедичної допомоги, це транспортування потерпілого, психологічні тестування, які ви могли бачити. Тобто діти можуть навіть визначитися в майбутній професії. Це є як профорієнтаційна робота, і дитина, яка займається у школі безпеці, вона завжди буде готова допомогти людині в біді. У змаганнях брали участь 16 команд майже з усіх шкіл Мукачева. Вік команди з 13 до 17 років, 9 учасників команди. Тут юнаки та дівчата навчалися лазити по канатам, надавати першу домедичну допомогу, проводити рятувальні роботи у зоні хімічного забруднення. Ще одна локація – рятування на акваторії. Допомагає дітям навчитися рятувати потопаючого. Правила у нас такі, що закидуєш прямо у круг, зразу ти спасаєш утопаючого. За круг затягнув, якщо затягнув, 2 бали заробляєш, 2 бали заробляєш, ну теж спасаєш утопаючого. Такі змагання допомагають школярам набути навички, які обов'язково згодяться у реальному житті, переконані самі учасники. Більше опиту дадуть в рятувальній допомозі, коли перша допомога потрібна. І десь пожар буде, щоб знати. Наприклад, кидання дерев'яних шарів, це допомагає типу, спасти потопаючого, якщо, наприклад, холодна вода, чи він тоне. Помагає, чи, якщо, наприклад, ти йдеш пожарники, то допомагають костюми тебе знімати. І медицина допомагає в медицині. А трави, що в нас Саша учить трави, і то, наприклад, корисно, коли ти йдеш в похід, кудись можеш збирати якісь гриби. Та ти знаєш, які отруйні, які ні. Вони користі злі для цілого життя. Ти не знаєш, що може статися з тобою там за день, за пару хвилин, і все це корисне для нас. Оскільки на змаганнях було багато етапів, то й самі учасники вже змогли відзначити, які випробування їм здалися легкими, а які навпаки. Найважче, чесно, те, що я приходила гриби ягоди. Бо там картинки треба відкривати і вгадати, які там із них сідобні, несідобні і назви. Чесно, я в грибах не дуже так розбираюсь, як і в ягодах.